Анатолій Трощук помер у 78 років від хвороби, з якою боровся півроку та не зумів подолати. Попрощатися з ним та провести у вічність прийшли родичі, товариші і колеги. У Анатолія Трощука було багато планів. Останні роки він писав книгу про видатних людей краю та хотів її видати, розповідає Євген Семенюк, журналіст телебачення «Поділяцентр», який з усіх колег знав покійного найдовше. Ми вчились в одній школі, ми ходили до одних дівчат, ходили разом на одні танці, і нам довелося майже 30 років спільно працювати на телебаченні. Хай йому буде добре на тому світі, а ми будемо пам'ятати його на цьому, поки живемо. Анатолія Трощука, заслуженого журналіста, засновника обласного телебачення та генерального директора Хмельницької обласної телерадіокомпанії «Поділяцентр» з 91 до 2008 року, його колеги запам'ятали таким, як на кадрах із робочих та святкових хронік ходить ТРК «Поділяцентр» – енергійним, мудрим, зміцним здоров'ям та гарним почуттям гумору. Диктор обласного радіо Людмила Пастухова працювала з Анатолієм Трощуком з 1970 року та пам'ятає його польовим кореспондентом радіо. Років 40 ми з ним працювали. Все починалося, всі ми були тоді молоді, енергійні, і він такий, він любив роботу, а ми з ним спілкувалися всі, всі біли до нього, і всім було цікаво з ним працювати. За його подання я одержала звання заслуженої артистки. Я йому дуже-дуже щиро вдячна, тому що це була моя мрія. Анатолій Трощук мріяв про місцеве телебачення, оббивав пороги чиновницьких та партійних кабінетів і домігся дозволі створити такі ЗМІ, розповідає тодішній інженер Михайло Файчук. Та згадує, як привезли та встановлювали перше відеообладнання для телеефірів. Це нелегкі часи були, це досить проблематично було. Потрібно було об'їздити всі телецентри України, і Останкіно нам робило проекти, і багато питань, дуже багато питань було, які вирішували. Це зараз час інший, а в той час це зовсім не так просто було. Журналіст Володимир Бутенко пригадує, як приїхав до України та прийшов влаштовуватися на роботу на телерадіокомпанію «Поділяцентр», не знаючи української. Взагалі в мене дуже тоді погана була українська. Він мені поставив завдання, да, ми тебе приймаємо, але через півроку, ну, скажімо, подивимося, щоб опанував українську мову. Ну, і я хочу сказати, що Анатолій Якович взагалі був авторитетною людиною. Взагалі він був талановитою людиною. Анатолій Трощук керував телерадіокомпанією впродовж майже 20 років. Сам створював програми, брав участь у телефестивалях та ставав лауреатом. Нинішнє покоління пішли далі нас. Вони успішно освоїли цифрові технології. Постійно впроваджують нові сучасні телепроекти. Вони мають високий авторитет у телеглядачів і Хмельниччини, і всієї України. Поховали Анатолія Трощука на кладовищі в Шаровечці. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.